Влада. Ви слухаєте програму «Відродження». Распад Австро-Мадярской и Российской империи привел к масштабным территориальным изменениям, в частности, созданию Австрии и Чехословакии вне Республики Подкарпатская Русь, а также к восстановлению независимости Польши. Но еще раньше на территории історичних землів лемко-русинів лемки-русини проголосили в Флоренції в 1918 годі Русинську республіку. Вот чому провозглашення Лемко-Русинської Руської республіки в Флоренції стало неприятним событием для поляків, які ледве восстановили свою державу Польщу як бувшу часть Російської імперії, і вже через 2 роки, у 20-му годі, грубо задушили армією і анексією молоду демократію Русинської республіки в Карпатах, не оставивши їм даже культурної автономії, до дниська практично дважди совершивши акт агресії і депортації. Особливо була страшна депортація в час акції «Вісла». Позадмадярської революції весни народів 1848 года всі слав'янські народи затребували признання, а русини пожелали мати, і що важно знати, і получили через рік у 49-му році свою національну ужгородську автономію для русинів. Вона позад розпаду Австро-Мадярщини у 1918 годі оформилася тоді сперва як автономія в составі нової демократичної Мадярщини з іменем Руська Крайна. То було 10 децембра 18 года. Но события так розвернулися, що 10 септембра 19 года як Конституційна Національна Республіка Русинів Подкарпатська Русь вийшла в состав новообразованої в тому же годі Слав'янської нової держави Чехословакії. Її статус Республіки Подкарпатська Русь як найширша автономія в рамках Чехословакії був підтверджений 57 державами Сен-Жерменського мирного договору і прямо був зафіксований в 20-му годі Конституції Чехословакії. В ноябрі 1938 года Чехословакія превратилася в федеративну державу 3 національних равноправних республік – Чехію, Словакію і Подкарпатську Русь. Русини стали конституційними гражданами своєї національної республіки з парламентом, з правительством, державним русинським язиком, із державними русинськими школами, із благословенними русинськими газетами, журналами, книжками. Паралельно із державотворчими процесами йшли процеси духовного возрождення православ'я. Всі годи перебування частини русинів в унії не були для них світлим періодом, хоча благодаря окремим уніатським священникам і єпископам із русинів сохраняли вони своє церковно-слав'янське богослуження, сопротивлялися латинізації, відкривали русинські школи, писали научні труди. Но унія і тоді до дниська оставалася для держави інструментом латинізації і національної асиміляції. Ніхто не знає, як би склала ситуація далі, якщо б велика частина русинів карпатських не пішла до Америки і там, схоснувавшися свободу, змогли би сотнями тисяч приймати православ'я, без всякого тиска тої там власти, от чого смертельно страдали русини у себе дома. І так, многі русини, прийшовши в Америку, прийняли православ'я скоро по прибиттю в кінці 19 віка
І ті процеси йшли аж до 1915-го, де у Америці з цілими своїми церковними приходами уніяти переходили в православ'я і фіксувалися у тамошню єпархію православної церкви. І в началі ХХ віка і вдома у Старому Краєві, в одільних селах люди цілими селами переходили в православ'я. Но дома державна власть австро-мадярська почала гонення на православних русинов, причому страшное гонення, котроє дома закончилося у 1914 році концлагерями смерти у Австрії Талергоф і Терезин, куди до 100 тисяч лемков русинов і русинов карпатських вивозили австріяки, щоб вбити в них желання православ'я. В Америці, благодаря трудам священника Олексія Товта, множество приходів перейшло в православ'я. Це була перша і найбільша численна волна возвращення русинов в православну вірі святих отців у Америці. Це була волна возвращення в православ'ї, котра докотилася якби бумерангом і до Старого Світа. Бо русини, котрі по возвращенню домів на Угорську Карпатську Русь, нинішнє Закарпаття, явилися основанням і великою движущою силою к восстановленню ізначальної віри русинів – православ'я Кирило-Мефодіївського. Пак русини були колись насильно загнані в унію властями Австро-Мадярщини, і це всі знали і знають. Ведь православ'я у всьому регіоні 1150 років ісконна релігія правоців наших. Но вот совершилося ще велике діло присвятителю Тихоні Пилавіні в Америці. В состав православної єпархії перейшли ще 32 общини русинів-уніатів, котрі пожелали перейти з уніатства в православ'я, що явилося чудесним продовженням движення Русина Товта, переведшого православ'я коло 250 тисяч русинів. Це все происходило без давлення властей Америки. Що це не могло мати місто в Старому Світі дома, чим унікально й воспользувалися русини-уніати в Америці, оказавшись вне домашнього фактично тоталітарного давлення, і там в Америці стали православними. Унікальні процеси возвращення в православ'я на Карпатській Русі було в більшій мірі результатом осознання нашими людьми-русинами возможності свободного прийняття віри предків там в Америці і того добиватися дома. Бо дома теж можна було і при Австро-Венгрії бути православним, но тот закон чиновники грубо закопали. Возврат русину православ'я в Америці і дома дав огромний толчок національному возрожденню цілого русинського народа. Коли почався процес становлення самосознання угнітених народів Європи, чехів, словаків, сербів, русинів і других, то іменно православ'я пробудило в русинів желання самоосознати себе як народом європейським, древнім, котрий має право на самоопределення, що й підтвердив для них цілий світ. Ви слухали передачу «Святитель Тихон Белавин, будущий патріарх, як продовжатель славних традицій місіонерських трудов русина преподобного Олексія Товта, який в Америці перевів у православ'я вище 250 тисяч русинів. Народ ми русинський, молимося щиро Богу Ісусу Христу. Боже великий, за русинов світа, прийми молитву святу. Боже великий, за русинов світа, прийми молитву святу.
мир і свободу подай. Боже милостивий, сохрани нам єдність, мир і свободу подай. Боже справедливий, подай милость з неба, Ти